Вітаю на уроці з алгебри 10 класу. Мене звати Владислав Кононенко. Математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Математика. Темою сьогоднішнього уроку є таблиця похідних та правила диференціювання. В попередньому занятті ви дізнались, що ж таке похідна. До речі, похідна, взяття похідної та продиференціювати є синонімами. Тобто правила диференціювання можна сказати як правила взяття похідної. Тож перейдемо до таблиці похідних. Ось на вашому екрані ви можете побачити табличку основних похідних від основних функцій. А саме x степені n, яке ми вже розглядали на попередньому занятті. Це буде n на x степені n мінус 1. Корінь n тої степені від x. Тепер не потрібно кожного разу перетворювати корінь n тої степені від x у x в степені 1 на n. Достатньо запам'ятати формулу, яка доволі таки схожа на x степені n. Відповідно, косінус та синус похідні від них. Це, відповідно, мінус синус x та косінус x. І додаємо похідні від катангенсу та тангенсу. Катангенс х похідна дорівнюватиме мінус 1 на синус квадрат х. Та похідна від тангенсу х дорівнюватиме 1 на косінус квадрат х. І окремо хотів би виділити таку функцію, як константа. Похідна від константи дорівнює нулю. Перейдемо до, власне, правил диференціювання. Їх існує доволі таки велика кількість. Ми розглянемо основні. Перше правило – правило суми та різниці. Похідна від суми чи різниці декількох функцій дорівнюватиме, відповідно, сумі чи різниці похідних. Правило постійного множника. Якщо функцію множить на постійний множник, то, беручи похідну, ми можемо винести за знак похідної наш постійний множник. Тому, відповідно, kf похідна дорівнюватиме k помножити на f похідна. Правило добутку. Правило добутку вже є більш складним і не настільки інтуїтивно зрозумілим. Похідна від добутку дорівнюватиме похідна від першої функції помножена на другу, додати похідна від другої функції помножена на першу. Тобто f помножити на g' дорівнюватиме f'g плюс g'f. І останнє правило, яке ми з вами розглядатимемо, це правило частки. F ділене на G, похідна. Дорівнюватиме F'G мінус G'F поділене на G квадрат. Тож, давайте розглянемо детальніше кожне з цих правил. Перейдемо до правила суми та різниці. І розглянемо ми її на таких прикладах. Використовуємо ми зараз x степені n для першого прикладу. Тож, перший приклад. X квадрат мінус x в третьому плюс x в п'ятому степені. Похідна. Відповідно, за правилом суми та різниці, можемо розписати як суму та різницю відповідних елементів, точніше їх похідні. Тобто це дорівнюватиме x квадрат похідна мінус похідна від x в кубі плюс похідна від x в п'ятому. І тепер за правилом похідної від x в степені n легко знаходимо дану похідну. 2x в першому степені мінус 3x в другому степені і плюс 5x в четвертому. Даний вираз є відповіддю до першого прикладу. І перш ніж ми перейдемо до розгляду другого прикладу, пропоную глядачам відповісти на невеличке запитання. Чому дорівнюватиме похідна від x в квадраті плюс 5? Варіанти відповіді. Перший варіант – 2х, другий варіант – х плюс 5, і третій варіант
5х квадрат. Правильним варіантом відповіді є перший, саме 2х, тому що від константи похідна буде дорівнювати нулю. Запам'ятайте цей момент, ми ще до нього сьогодні повернемось. А тепер переходимо до другого прикладу. Тож, другий приклад містить в собі такі функції, як константа, х в степені n та косинус х. Давайте запишу. 5 мінус х в сьомому мінус косинус х похідна дорівнюватиме. Знову, за правилом суми та різниці, беремо похідну поелементно, тобто 5 похідна, мінус х в сьомому похідна і мінус косинус х похідна. Беручи похідну від кожного елементу, від константи воно дорівнюватиме нулю, від х в степені 7 дорівнюватиме відповідно 7х в шостому і від косинуса це буде мінус синус. Отже, мінус 7х в шостому. Зверніть увагу, перед косинусом ми маємо зараз знак мінус. Беручи похідну від косинуса, ми отримаємо результат мінус синус х. Тобто замість цієї дужки ми запишемо мінус синус х. І що ми отримаємо від виразу мінус в дужках мінус синус х? Мінус на мінус дасть плюс. Тому ми записуємо тут плюс синус х. Даний вираз буде відповіддю до другого завдання. А ми з вами перейдемо до розгляду наступного правила, а власне правила винесення постійного множника. Тож, правило постійного множника. Розглянемо на таких двох прикладах. 7 помножити на тангенс х та корінь кубічний з 7х. І перший приклад. 7 помножити на тангенс х. Похідна. 7 є константою, але в даному випадку похідна від нього не буде дорівнювати нулю, тому що це є постійним множником до функції тангенс х. Тому, беручи похідну, ми можемо його просто винести за знак похідної і отримаємо 7 множиться на похідну від тангенсу х. І за формулою похідної легко знаходимо значення даного виразу. 7 множиться на 1 ділено на косинус квадрат х. Це є відповіддю до першого завдання. Другий приклад. Він є не настільки ж тривіальним, як перший. Давайте дивитись, чому. Корінь кубічний із 7х. Беремо похідну. Могло здатись, що 7 буде постійним множником даної функції, і тоді можна просто на неї помножити і взяти похідну від кореня кубічного з х. Але насправді це не так. Потрібно бути більш уважним. 7 є коефіцієнтом нашого аргументу, є коефіцієнтом х, але не є постійним множником нашої функції. Тож, постійним множником нашої функції буде корінь кубічний з 7. Розпишемо нашу функцію на два такі елементи. І тоді стає зрозумілим, що постійним множником буде корінь кубічний з 7. Використовуючи правило взяття похідної, отримаємо такий вираз. Корінь кубічний з 7 на похідну від кореня кубічного з х. І за правилом взяття похідної від кореня n-того степеня отримаємо таку відповідь. Корінь кубічний з 7 множимо на 1 ділене на 3 корінь кубічний із х в квадраті. Даний вираз є відповіддю до другого прикладу. Переходимо до розглядання наступного правила, а саме правила добутку. Правило добутку похідна від f помножене на g дорівнюватиме f'g плюс g'f. Давайте розглянемо на таких прикладах. Перший приклад. Катангенс х множиться на косинус х. Візьмемо похідну. За нашим правилом, ми маємо розписати цей вираз на наступний. Катангенс х похідна множиться на косинус х плюс похідна від косинус х
множиться на катангенс х. І тепер ми звели цей вираз до взяття просто двох табличних похідних. Нічого складного в цьому немає, і множимо далі на функцію, яка залишилась. Тобто, похідна від катангенсу х дорівнюватиме мінус 1 ділене на синус квадрат х, множимо на косінус, який залишився, додаємо, похідна від косінусу дорівнюватиме мінус синус х, і множимо на вираз, який залишився, на катангенс х. Тож, тепер залишилось звести цю відповідь до кінця, використовуючи відомі нам тригонометричні формули. А саме те, що катангенс х можна розписати як косінус х ділене на синус х. В першому доданку ми бачимо, косінус х ділимо на синус квадрат х. Один з синусів можемо забрати для того, щоб перетворити косінус на синус у катангенс х. Отримуємо мінус катангенс х, ділене на залишковий синус, синус х. Додаємо, катангенс х розписуємо як косінус х, ділене на синус х. І ми бачимо, що у другому доданку синус х можна скоротити. Також можна цей мінус винести в якості дії між доданками. Отже, відповідь до даного завдання буде мінус катангенс х ділене на синус х мінус косінус х. Перейдемо до розгляду наступного прикладу. Тож, наступний приклад. Х в п'ятому множиться на корінь четвертого степеня із х. Х в п'ятому помножити на корінь четвертого степеня з х. Чим цікавий для нас цей приклад? Ми можемо його розписати за правилом добутку і отримати певну відповідь, або ж ми можемо в якості перевірки себе спочатку за властивістю степенів звести все це до одного х у якійсь степені, взяти табличну похідну і перевірити наш результат. Що ж, давайте приступимо. Перший спосіб будемо розписувати за правилом добутку. І за правилом добутку ми маємо х в п'ятому похідна множити на корінь четвертого степеня з х. Додаємо корінь четвертого степеня з х похідна, множимо на х в п'ятому. Отже, беремо табличні похідні. Х в п'ятому похідна дорівнюватиме 5х в четвертому, множимо на корінь четвертого степеня з х, плюс х в п'ятому. І похідна від кореня четвертого степеня з х за формулою це 1 ділити на 4 корінь четвертого степеня з х куб. 1 ділити на 4 корінь четвертого степеня з х куб. Зводимо до спільного знаменника. Що ми отримаємо? 5х в четвертому множимо корінь четвертого степеня з х на корінь четвертого степеня з х куб. Це буде корінь четвертого степеня з х в четвертому, або ж просто х. І на 4. Плюс х в п'ятому і ділимо на наш спільний знаменник. А власне, корінь четвертого степеня із х в кубі на 4. У чисельнику можемо звести подібні доданки. Тут ми маємо 20х в п'ятому, додаємо х в п'ятому. Буде відповідно 21х в п'ятому. Ділимо на 4 корінь четвертого степеня із х куб. Отримали таку відповідь. Давайте зробимо перевірку. Зробимо той самий приклад, тільки вже не за правилом добутку, а просто перетворивши степені у єдиний вираз і візьмемо табличну похідну. Тож, давайте знову запишемо відповідь, яку ми отримали за допомогою правила добутку. Це буде 21х в п'ятому, ділене на 4 корінь четвертого степеня з х в кубі.
І тепер спробуємо розв'язати цей приклад звичайним способом. Тож, x в п'ятому множимо на x в степені 1 четверта. За правилом степенів, при множенні двох виразів з однаковою основою степені додаються. Отримуємо x в степені 5,1. І беремо похідну. Це буде 5,1 множимо на x в степені 4,1. Давайте перевіримо. 5,1 зводимо до неправильного дробу. 5,1, 5 множимо на 4, це буде 20, і додаємо до чисельника. 21/4. І x у степені 4,1. Для того, щоб дійсно перевірити, що ці вирази є одним і тим самим, повертаємось до відповіді, яку ми отримали у добутку. За правилом добутку. Зведемо тут степені. У нас степень x в п'ятому ділиться на корінь четвертого степеня з x в кубі. Це буде те саме, що x в п'ятому ділиться на x в степені 3/4. І за правилом степенів можемо відняти дані дві степені. Отримаємо x в степені 5 мінус 3/4. Це буде 20 мінус, 7, мінус 3/4, відповідно 17/4. Отже, отримали x в степені 17/4. Що, власне, і дорівнює x в степені 4,1. Отже, ми перевірили себе і отримали повністю правильну відповідь. Переходимо до третього прикладу. Тож, чим для нас цікавий третій приклад? На відміну від правила суми, яке буде діяти для декількох елементів, можна взяти суму від 3, 4 чи 5 доданків, і правило для неї буде діяти. Тобто, похідна від 5 доданків, наприклад, дорівнюватиме сумі 5 похідних від кожного доданку окремо, то у правилі добутку таке не працює. Тому давайте розглянемо, як же знаходити добуток, похідну від добутку, наприклад, від трьох функцій. Корінь із х множиться на синус х множиться на х в кубі. Для того, щоб знайти похідну від трьох функцій, потрібно двічі продиференціювати даний вираз за правилом добутку від двох функцій. Тобто, спочатку якісь дві функції ми маємо об'єднати в одну. І тоді ми отримуємо добуток від двох функцій. Далі, в результаті, ми отримуємо в добутку знов новий добуток від двох функцій. Давайте подивимось. Об'єднуємо перші дві функції як певну функцію f. Тоді друга функція відповідатиме за функцію g. Тож, беручи похідну, ми маємо за правилом добутку отримати f'g плюс g'f. Давайте це запишемо. Корінь з x на синус x' множиться на x в кубі плюс похідна від x в кубі множиться на корінь із х синус х. Ми примінили правило добутку перший раз. І, як ми бачимо, в нашому результаті є ще одне правило добутку, яке ми можемо примінити. Давайте це зробимо. Отже, окремо корінь із х множиться на синус х, візьмемо його похідну. Дорівнюватиме корінь із х похідна на синус х плюс синус х похідна на корінь із х. Отримали, звичайно, похідну двох табличних функцій. Давайте це запишемо. Синус х ділене на 2 корення з х плюс косинус х множиться на корінь з х. Даний вираз є похідною від даного добутку. І підставивши цю відповідь у даний вираз,
ми отримаємо загальну відповідь до нашої початкової функції. Ну, також порахувавши похідну від х в кубі, дорівнюватиме 3х квадрат. Тож, запишемо остаточну відповідь, використовуючи результати, які ми вже отримали. Похідна від цих трьох функцій дорівнюватиме похідна від першої частини, а саме 1 на 2 корінь із х синус х плюс косінус х помножити на корінь із х, помножене на другу частину на х в кубі, плюс, відповідно, все те саме, тільки навпаки. Похідна від другої частини, це 3х квадрат, помножене на корінь із х помножити на синус х. Отже, ми взяли похідну від добутку трьох виразів. Як ви розумієте, можна продовжувати і на більшу кількість виразів, наприклад, для чотирьох. Єдине, зросте потреба в взятті похідної від двох функцій. Більшу кількість разів будемо її брати. Отже, похідна від добутку чотирьох функцій спочатку розділятиметься на 3 та 1. Потім від трьох функцій розділятиметься відповідно на 2 та 1. І залишком беремо похідну від двох функцій. Отже, з правилом добутку ми розібрались. Перейдемо до правила частки. Отже, правило частки. F ділене на G похідна дорівнюватиме F'G мінус G'F ділене на G квадрат. І давайте розглянемо простенький приклад – тангенсу. Ви знаєте, що тангенс є табличною функцією, і похідна від неї дорівнюватиме 1 на косінус квадрат. Тоді питання, до чого тут частка і правило взяття похідної до частки? А суть в тому, що тангенс розписується як синус, ділений на косінус. І ми можемо взяти похідну від частки таких двох функцій, як синус та косінус. І звівши, ми маємо отримати той самий результат, що і в таблиці. Тож, давайте перевіряти. Тангенс х розписується як синус, ділений на косінус. Візьмемо похідну від частки. Синус х, ділений на косінус х, похідна дорівнюватиме. Синус х, похідна, множиться на косінус х, мінус похідна від косінусу, множиться на синус х. І ділиться все це на косінус в квадраті від х. Отримали простенькі похідні від двох табличних функцій. Давайте запишемо. Похідна від синуса х буде косінус х. Похідна від косінусу х буде мінус синус х. Ділиться все це на косінус квадрат х без змін. Тож, що ми можемо побачити в цьому виразі? Косінус х множиться на косінус х, ми отримаємо косінус квадрат від х. І мінус помножити на мінус синус х буде, відповідно, плюс. І синус х множиться на синус х, дорівнюватиме синус квадрат х. Ділиться на косінус квадрат х. Отримали у чисельнику основну тригонометричну одиницю. Синус квадрат х плюс косинус квадрат х перетворюється на одиничку. Результатом нашого прикладу отримали таке саме значення, як і в таблиці похідних. Отже, переходимо до останнього етапу, а саме правила комбіновані. В однієї функції можуть виникати як частки, так і сума з різницею, так і постійний множник. Ми можемо приміняти всі ці правила до похідної деякої функції просто по черзі. Давайте розглянемо такий приклад. Тож, приклад синус х помножити на х квадрат мінус 1 на х помножене на косінус х. Беремо похідну.
Що ми маємо в цій функції? Ми маємо два добутки та одну різницю. Відповідно, примінимо всі ці три правила до даної функції. І першим з них буде правило різниці. Розпишемо дану функцію як різницю двох похідних. Тобто синус х помножити на х квадрат штрих мінус 1 на х помножене на косинус х штрих. І давайте розіб'ємо цей приклад на дві частини. Перша частина – це похідна від першого добутку, та друга частина – похідна від другого. Результуючою відповіддю буде, відповідно, різниця першої та другої частини. Перейдемо до розбору першої частини. Отже, синус х помножити на х квадрат – похідна. Дорівнюватиме похідна від синуса х помножити на х квадрат плюс похідна від х квадрат помножити на синус х. Використовуючи таблицю похідних, знаходимо відповідь. Косинус х помножити на х квадрат плюс 2х помножити на синус х. Це відповідь до першої частини. Переходимо до другої частини. Один на х помножити на косинус х. І перш ніж ми застосуємо правило добутку до похідної цього виразу, потрібно розібратись з функцією 1 на х. Як нам відомо з властивостей степенів, 1 на х – це буде х в мінус першому степені. І тоді воно перетвориться на звичайне табличне значення похідної від х в степені n. Це буде х в мінус першому степені множиться на косинус х. Похідна дорівнюватиме х в мінус першому. Похідна на косинус х плюс похідна від косинуса х помножити на х в мінус першому степені. Застосовуємо таблицю похідних і записуємо відповідь. Мінус х в мінус другому на косинус х, мінус синус х на х в мінус першому. Тепер, підставивши відповідні значення першої функції та другої у даний вираз, ми отримаємо нашу відповідь. Відповіддю до нашого початкового виразу буде такий вираз. Похідна від першого добутку дорівнюватиме косинус х помножене на х квадрат плюс 2х помножене на синус х і віднімаємо похідну, яку ми брали від другого добутку. Це буде мінус х в мінус другій степені помножене на косинус х мінус синус х помножити на 1 на х. Розкриваючи дужки, отримаємо у другому виразі коефіцієнти зі знаками плюс. Отже, косинус х на х квадрат плюс 2х на синус х плюс х в мінус другому на косинус х плюс синус х помножити на 1 на х. Отримали відповідь до нашого виразу. Отже, ми з вами розглянули основні правила диференціювання функцій, а саме правило суми та різниці, правило постійного множника, правило добутку та правило частки. І в прикладі, який ми щойно розв'язали, ми розібрали комбінацію цих правил. Вони можуть бути в довільному порядку, їх може бути будь-яка кількість, але якщо робити їх всі поступово і уважно, ви отримаєте правильну відповідь. Здається, я чую дзвоник. Отже, на сьогодні урок завершено.